Ты любишь, ничего не должен сказать? Я говорю. Ну что, что вы сразу документы? Да подожди, не показывай документы. Вся ваша зупинка проходить зупинку на повненому транспорту. По чому? Повненому транспорту. Це в нас в поліції є таке написано? Так, є у нас. Машинка до вас зареєстрована. Саме корумповане КПП. Чого? Я бачу, що воно таке осталось. Чого? Ну яке відпрацювання, хлопці? Де воно взялось? Ви її покажете, воно у вас є? Звісно, візьміть, будь ласка. А який номер? 2705. Номер приказу. Коли підписаний? Підписаний 7 числа. Ким? Чесно скажу. Командиром нашого підрозділу Кушніром. Кушніром? Це не видно, откуда? Ні, я бачу. Куди питання? А, куди? Прямо? Там дорога як? Нормальна дорога. Це стоять ще. Стоять. Бідуєтеся, бачиш? Фольксвагена кістить. О, роботники. Нормально. Ну а що, заробили вже. 23:00. Дивись, не кури на посту, нас камера знімає. Оба! Та нам все равно. Ми же полюція.